На ринок прийшла придбати цитрусові ківери, диста зелену цибулю Аліна Скоморохова. Прийшла на ринок за вітамінним набором. Вважаю, що, звичайно, такі локації мають працювати з дотриманням всіх вимог карантину. Ми навіть зараз бачимо, що, в принципі, всі працівники, які тут є, вони в захисних рукавичках, масках. Але дуже багато людей, які сюди приходять без цих засобів захисту. Жінка в медичній масці та рукавичках, каже, користується антисептиком. Обов'язково з собою ношу такий маленький флакончик дезінфектанту, тому що ми торкаємося грошей по-любому. Як би там не було, навіть рукавиці ми продезінфіковуємо з чоловіком. Як лікар раджу всім це так робити. 15 років працює продавчиною Світлана Кухар. За цей час, говорить, не було такого, аби зачиняли продуктовий ринок. Розповідає, під час карантину людей менше та купують більше. Це вперше. На такий тривалий час, отак як нас закрили, це вперше. Тривали часто 4 дні? Так. Було таке на день. Сьогодні купують більшість цитрусові, лимони, апельсини, мандаріни. Потрошечку підбирають огірочка, помідорки, такого хтят на салатик, зелененьки. Світлана Кухар працює в індивідуальних засобах захисту. Працюємо в масках, працюємо в рукавичках, масках і дезінфікуємо руки ось таким антисептиком. Ну і стараємося притримуватися відстані 1,5 метра від кожної людини. Покупчиня Марія Семенюк прийшла на ринок придбати мак, додає, ціни різні. По-різному. Є дешевше, є дорожче. Ну, я за те, щоб було все закрито, тому що це серйозно. Це дуже серйозно. Просто відношення таке, не всіх одинакове. Покупець Руслан Супрун вважає, потрібно, аби продуктові ринки працювали. Ринки потрібно працювати, але ринки мають бути як працювати до півдня, тобто до другої години, потім робитися дезінфекція, робитися, повністю дезінфікувати, тобто що люди мають купляти продукцію. Лучше піти на ринок купити, ніж піти купити в ОТБ. Продавчиня Галина каже, ціна на певні продукти збільшилася. Ну що беруть, гречку по чуть беруть, хоч гречка дорога, але її беруть по чуть-чуть. Людей взагалі немає. Пластівці беруть, макарончики беруть, вже пусто. Хочемо купити такі необхідні продукти, олію. От масло, гречко, м'ясо, сметанку. Знову закупимося. Ми не дуже часто їздимо. От і зараз вирішили заїхати і взяти. Я подивилася, от правда підняли дуже ціну. Гречка була по 30, коли я ще купляла. Зараз по 40, а в нас там то по 45. Дуже підняли. Зазвичай центральний ринок працював з 7 години ранку до 17, каже директорка ТОВ ТСЦ «Кооператив» Наталія Ямборко. За її словами, на період карантину графік змінився. З сьогоднішнього дня наш ринок працює з 8 години ранку до 14 години. В понеділок та в четвер ринок повністю зачинений. Додає, торгові місця, де продавці не дотримуються норм продажу під час карантину, зачиняють. Щоб наші продавці та підприємці працювали та обслуговували наше населення в рукавичках, в захисних масках, щоб були засоби дезінфекції на робочих місцях. Наразі 4 торгових місця, підприємці яких не дотримувалися даних правил, ми заборонили проводити торгівлю і вони пішли на вихідні дні. Наталія Ямборко розповідає, кількість покупців порівняно зі звичайним днем зменшилась втричі. Каже, зазвичай в м'ясному павільйоні реалізують товар 100 підприємців, сьогодні їх 20. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.